Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода на нас очікує. За прогнозом синоптиків, у Смілі на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі -7, -6 градусів, вдень -4, -3 градуси. Вітер східний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. У другій половині тижня на нас чекають опади. В Україні 7 грудня відзначається День місцевого самоврядування. Це професійне свято всіх, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. Це свято притаманного українцям способу суспільного життя, в основі якого – самоврядне суспільство. Це давня слов'янська і давньоруська традиція, яка бере свій початок з часів Київської Русі.